А після вибухів на Керченському мосту та у бухті Севастополя попит на житло в Криму впав. Росіяни зараз масово повертаються із півострова. В Асваясі вони скаржаться, що на окупованому півострові стало неможливо нормально заробляти, але останнім часом росіяни переважно називають іншу повернення причину повернення додому. Це страх за власну безпеку на сайтах із продажу квартир. Побільшало про позначок «продаю терміново. Продають зокрема квартири, які раніше здавали туристам. Ціни на автори на житло в Криму впали на 15-20%, Сильно знизився попит. Ріелтори кажуть, що в якості інвестиції кримська нерухомість вже нікому не цікава.